Вітання землякам. Тринадцятий подкаст родом з Бордянська, голос БРД. Сьогоднішня тема: чому колаборанти найбільше розчарування війни? В студії Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас. Привіт, всім привіт. Мені сьогодні хотілося пообговорити не тільки суто юридичний аспект цього поняття, а й що означає колабораціонізм в ментальному плані. Тобто, у всіх нас є якісь приклади, це наші. Близькі, друзі, знайомі, які чомусь з незрозумілих для нас причин зайняли позицію Росії, і в наших відео ми респондентам постійно задає одне і те ж питання, чи багато людей вас розчарувало? От я хотів би і у вас поцікавитися. Кілька точно є таких, від яких взагалі не очікували, що вони займуть саме позицію. Якщо не відверто окупантів, то таку типу. Ну, не стріляють і добре, не все так однозначно. Отаке, знаєте, коли людина не підтримує Україну на всі 100%, то це вже питання до, до неї виникають. І така лояльність і неоднозначність для мене прирівнюється до підтримки росіян. В мене особисто ну, дуже мало. Ну мабуть, нікого нема кого можу назвати, що він там здивував. Тобто є колобки, але вони не здивували. Знаєш, от це до розмови про те, наскільки багато от бордянців все-таки виявилися не дуже порядними людьми. От багато хто каже, там 30-50 Ми вже неодноразово казали, що ну, я не вірю, що більше, ніж одна людина з десяти, ну якби може вірити в русський мір і підтримувати насправді ну, таку варварську поведінку Росії. І от ви кажете, з вашого оточення там це небагато. Я про себе також можу сказати, що е, з родичів і з першого кругу там, спілкування це найближчі друзі і кумав'я, жодної людини немає. Є родичі з Росії, які дійсно повели себе, як і більшість родичів із Росії, які в нас є. Е, і знайомих є в мене яскравий приклад: один друг дитинства, ми часто. Коли вчилися в школі, я в нього був вдома. Він у нас вдома. Потім спілкування обмежилося. Але коли один одного зустрічали, це завжди були обнімашки, дуже приємні там спогади, спілкування і так далі. Він свого часу навіть був в АТО, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, він не виїхав з Бордянська. А потім, ну десь місяці два назад, я узнав, що він охороняє там якийсь чи склад, чи що. Начебто, отримував непогані гроші, а потім захотів отримувати ще більш непогані гроші. Йому запропонували повоювати на боці РФ, він зголосився, відправився в сторону Работіного, звідти вернувся, але вернувся не весь, чи деяких кінцівок у нього зараз не вистачає. Знаєш, ти коли сказав, що людина була в АТО. А потім а, прийшов до тієї частини, що він пішов а, служити на а, воювати на боці росіян, то, мабуть, людина в АТО була не з якихось міркувань, так ціннісних там патріотичних, а просто. Пішла на заробітки так само, як і пішла на заробітки до росіян. Ну, просто... значить, знаючи його досить давно, я можу стверджувати, що в нього жодної ідеології немає. Це звичайна людина була зі своїми проблемами, там і фінансові були. Ну, от Вирішив їх таким чином виправити. Ну, це така безпринципність. Ну, що мало таких людей? На жаль, достатньо. Ну, я думаю, що більшість людей, ну, якби. Живуть особливо там нічим не цікавляться. Ну, як завжди, кажуть, що активна частка населення це десь 20% плюс-мінус. Знаєш, мені здається, що люди, які безпринципові, яким байдуже яка влада ще гірше, ніж ті, які підтримують росіян і прям вірять в велич Росії. Бо коли тобі все одно хто, то це, це гірше немає. Не може бути. Ті, хоча б визначилися і підтримують свою лінію. А цим. Хоч хто прийде ху... наступні там китайці, корейці, і вони підлаштуються, їм буде все знову ж таки все одно. Із професій, які найбільше там тригерять людей, які ну особисто мене найбільше вражають в негативному плані, це е, вчителі, педагоги, і ми навіть по коментарях е, і відгуках на наші там якісь матеріали бачимо. Що от саме до них і найбільше претензій, якщо ці люди повели себе недостойно, і найбільше тоді схвальних відгуків, якщо вони себе продемонстрували в першу чергу як великі люди, як патріоти своєї держави, я можу також навести приклади, що у моїх дітей, слава Богу, там більшості вчителів і тренерів, керівників і гуртків, вони повели себе в цій ситуації достойно. У найменшої дочки класна керівничка, вона завжди була настільки проукраїнська, навіть на якихось неформальних там зустрічах, вона завжди розмовляла тільки українською мовою. Вона проявляла максимальний патріотизм. Серце в неї, здавалося, було жовто-блакитне, але вона навіть не спробувала, коли почалася окупація, залишитися на українській стороні. І ще навіть. Не було особливих розмов про те, що школи почнуть працювати. Ну звичайно, вони почали працювати там за російською програмою, але вже вона у чат класу написала, що я нікуди їхати не буду. Мені нікуди ні за що їхати. Я буду тут працювати з дітьми. І так далі, і це було таке розчарування. Ну і там були слова: що ну можете там якось мене і там і захейтити, але там спробуйте зрозуміти. Розуміння було таке. Я бачив як один за одним одразу після того як люди читали її, там звернення, як вони видалялися з цього чату. Ну і в принципі я також це зробив. Отут я згадую, як нам в батьківський чат вихователька в садочку написала, що ми з другою вихователькою вирішили не співпрацювати з окупаційною владою, і ми не будемо виходити на роботу. І тоді в мене була така гордість за них, що дійсно цей час, весь, коли моя дитина ходила до садочка. З нею поряд були гідні люди, вихователі, які так дійсно можуть дати щось дітям гарне, добре, правильне і навчити їх чомусь у хорошому. Ну, така реакція зрозуміла. Ну, це ж діти, ми довіряємо цим людям найдорожче, що в нас є. І тому, коли вони починаються гратися цими категоріями, типу, от я тут залишаюся заради дітей, там да ну це мало зрозуміло. В цей час загинуло дуже багато українських дітей. Я думаю, що якось постраждали чи загинули і діти, які ну може не зараз навчалися в цих же вчителів, а їхні попередні випускники, так і вони над цим чомусь не задумуються і починають е, оці от, от просто якісь там порожні. В їхньому виконанні там тези кидати про це ж наше майбутнє. Ми все маємо зробити заради дітей. Ну заради дітей зараз Росія таке влаштувала в Україні. Це дивно, хоча б тому, що ми всі знаємо, що е, діти, заради яких вони в лапках це робили, продовжували навчатися в українських школах онлайн. І вчителі, які робили все заради дітей, продовжували ризикуючи життям навчати онлайн, або й виїжджали, і вже на підконтрольній території без ризику для життя навчали онлайн далі, і зараз це роблять. Тобто, якщо ти робиш щось заради дітей, то роби це як і раніше за українською програмою. Да, і варто зауважити, що Значна більшість вчителів повели себе ну, гідно, дійсно, там ми от з ким не спілкувалися, ну кажуть, нам ну там максимум 10-15%. І це показник того, що ну, вибір -то дійсно, який в кожного у нас був не дуже простий, потрібно виїжджати, вирішувати там, да, ці проблеми там, і логістичні, і як влаштуватися на новому місці. Але ну повирішували ж люди ці проблеми, так да? Не собі не, не в карму не плюнули, не отримали підозри, не отримали кримінальні провадження. І в принципі, їх зараз більшість людей буде завжди згадувати. Ну якби в позитивному плані буде їм дякувати. А ці от відмовки 10-15% ну, Ну вони не справляють враження, так скажемо. От щодо цієї теми колабораціонізму вчителів, так, ми точно знаємо, що під цю статтю потрапляють ті, хто очолює заклади, але я, чесно кажучи, не бачив жодного кримінального впровадження і підозри стосовно рядових вчителів. Хоча, начебто, раніше казали, що всі вони, всі вчителі, які працюють за російською програмою, будуть притягнуті до відповідальності, ну, по вчителях, так тут все зрозуміло. Вони. Колаборанти, типу, всі. А що, як, як мова йде про, наприклад, спортивних тренерів? Вони ж теж працюють з дітьми. Вони теж можуть займатися пропагандою в теорії. якщо ми вчителі... Та вони займаються. Ну, бо їх, ну, ти ж бачиш, завоювали, що стоять у медалях, стоять з грамотами з гербом Росії, стоять на фоні російських прапорів. Звичайно, це 100% пропаганда. Ну але. Але по спортивних тренерах є якась інформація? Ну взагалі, згідно з кримінальним кодексом, колаборантами визначаються працівники освіти, які займаються проросійською пропагандою та викладають у закладах освіти за російськими освітніми стандартами. Ну тобто, Тоб, всі, тобто, всі, хто викладає за російською програмою, та пропагандує так руський мір. Ну, і зрозуміло, що в першу чергу просто увагу до себе привертають керівники закладів, директори, бо вони засвітилися. Mm -hmm. Але я гадаю, що вчителі, які зараз проводять ці класні години, зокрема до 9 травня, і зустрічі з героями в лапках СВО, то після деокупації до них теж дійде черга, гостей з СБУ. Тим паче, що зараз вони ну, такий концентрат прямо льють. Я сьогодні чув одного експерта, який розповідав, що якраз оце от от покоління, яке е, в Донецьку виховали, і Луганську після 2014 року, молоде, яке просто там захлиналося в пропаганді, от воно було саме люте під час, е, під час штурму і осади mm -hmm. Маріуполя. Я розповіла, хто саме за законом вважається колаборантами-вчителями, але тут треба буде потім, щоб в суді було доведено, що людина саме викладала за російськими стандартами і пропагувала так, руський мір і. Заперечувала агресію Росії проти України, тобто це все треба буде ще й довести. Мають бути свідки, якісь докази. Так, да, які докази з приводу того, що ти кажеш про найжорстокіше були вихідці з ДНР. Я коли і сам виїздив, і коли чув розповіді людей, які проїжджали через блокпости, коли е, виходили на підконтрольну Україні територію, От кажуть, що якраз ДНРівці були самі люті. Тобто до росіян менше питань, навіть до представників Кавказського регіону, навіть вони себе більш лояльно поводили, ніж ДНРівці. От у цих просто там відчувалося у них така злость, і це наслідок виховання, якраз 2014 року. Там таку концентрацію цієї отрути сипали на голову українським же дітям, і вони зараз ненавидять просто все українське. Чи відрізняється зараз та програма, яка викладається в Бордянську від тієї, яка була в Донецьку, 2000, і Луганську у 2014 році? І я думаю, відрізняється зараз. Вона набагато жорсткіша. Тому в мене жодних сумнівів щодо того, що всі вчителі, які перейшли на роботу і зараз працюють за російською навчальною програмою, вони мають нести відповідальність? Мені цікаво. А... Людям, які не можуть з певних причин виїхати з окупації, як їм зберегти дитину від цієї пропаганди? Бо якщо ти довго не будеш віддавати дитину до школи, то до тебе будуть питання, і це теж небезпечно. Ти привертаєш увагу цим. Віддати до російської школи, ну це дуже важко, мені здається, зберегти. В дитині це українське, зберегти її ментально, психологічно, бо їй там будуть одне розповідати, а тобі вдома потім доведеться їй казати інше, і при цьому так, щоб до тебе потім не прийшли якісь спецслужби, щоб дитина там зайвого не сказала, бо знаю а, дитина скаже, бо ну це ж дитина. Так ж що вони чесніші за нас, так, у них коли... що що у них в голові, те в них і на язиці. Бо коли там вчителька питає, як е, там яка в тебе національність, або в якій країні ти живеш, а дитина каже: в Україні бо їй так попередні там 5-10 років казали батьки. Вона знала, що вона живе в Україні, а зараз її розповідають, що вона в Росії живе. Але після такої відповіді будуть же питання до батьків. Ну якщо ти в мене питаєш, то я не знаю, чесно кажучи, бо раніше вже казав. Найбільшим мотиватором для мене для того, щоб виїхати з окупації, було вберегти якраз моїх дітей від таких наслідків. Тому, ну, якщо хтось залишився, не знаю я чим порадити. По вчителях все зрозуміло. Що скажете по бізнесу? Ну, до бізнесу в мене нема таких великих питань, якщо вони тільки не заходять в тендери російські, не поставляють. Там, ну, якщо це продукти харчування, не поставляють там, армії РФ і так далі. А так люди ну, виживають. якось. Люди. Не тільки до бізнесу, не бігай по вулицям там, з червоним прапором чи з триколором, не засирай там, мозги своїм друзям, знайомим, не бери участь у пропагандистських заходах. У ну, мене нема великих претензій до цих людей. Ну навіть Кримінальний кодекс, наприклад, от, каже, що будь-яка співпраця, постачання або продаж товару, так, передача майна окупантам, як ти зараз казав, а також сплата податків ворожій адміністрації каратиметься штрафом до 170 тисяч гривень або позбавленням волі до 5 років. Але ну, не можна залишатися підприємцем і. Утримувати далі, далі, працювати там в магазин, наприклад, щоб ти працював, і не платити податки, не перерозтриватися, це неможливо. Мені здається, тут головне питання про настрій людини, про її взагалі ставлення до цієї влади, до ситуації, до війни. Треба розглядати все дуже індивідуально. По закону, котрому ти зачитала, то там виходить будь-хто хто зараз залишився і працює, він колаборант. Бо, бо ну, там бізнес, там платить податки, да? але ж і людина, якщо працює, вона ж теж там для за себе якісь там податки, як у нас там ну, сплачується там, якийсь відсоток, то виходить, що кожна людина, хто працює. Ну, того, що well, so зачитала, виходить так. Ну це ж неправильно. Тому в законі з'являється так і є слово добровільна співпраця. Тобто ті, хто добровільно, а, якщо мова йде про передачу майна, наприклад, то якщо добровільно це зробив, а якщо віджали, просто прийшли там зерно або якийсь товар, то це вже не вважається колабораціонізмом. І так само під захист закону, виходить, потрапляють. А, Ті підприємці, які забезпечують найважливіші сфери життя. І навіть вказано які самі, саме, тобто є е, критичний список, е, куди входить доставка пенсій, медичне обслуговування, житлово-комунальні сфери, е, робота банків, сільське господарство, цивільний захист, а також заходи забезпечення прав та свобод українців на окупованих територіях. Це вони не підпадають. Тобто так, вони е, в будь-якому випадку. Можуть працювати, бо працюють на ну, користь мешканців, це, це з приводу ОСМД, що не кожен керівник ОСМД він є колаборантом, не кожен абсолютно. Тобто, якщо ти працюєш керівником, просто працюєш на свій на свій будинок і не займаєшся пропагандою там, передачі персональних даних і так далі, тому подібне, то ти ну просто залишаєшся порядним для України. По Пономарьову. його ж якраз зараз судять, і йому закидають те, що він якраз співпрацював уже з Росією. Він не робив жодних там політичних якихось заяв, да? публічних. Тобто він не закликав нічого, але е, він почав співпрацювати, ну, начебто, да? оскільки ще вердикт Феміди його ще немає. В принципі, дуже цікава історія. Да, він все своє життя так балансував. І стосовно там політичних поглядів, він дуже мало ж давав там інтерв'ю, десь виступав, і можна було тільки зрозуміти по тим партіям, які він постійно міняв, хто він зараз. Він зараз патріот України, чи він там за проросійську вже партію якусь топить. Да? І от він ніяк не висказувався і отримав підозру у державній зраді, якраз за те, що ну вже працю напевно якось там працював і на бюджет РФ. Так, його, його саме за співпрацю, так само, як і Войнікова, того теж за співпрацю. Так, бо він уже брав участь у конкурсах російських, здається, поставляв свою продукцію у так зване Міністерство освіти РФ. Так, да, і ну, ось тобі доказ, що гроші да, все і от, не вирішують. І от по цим, ну і, і гроші не вирішують, і по цим справам ми можемо в принципі для себе відповідь знайти, що там з підприємцями. Хто підпадає під Лдію законодавчих актів, які хто ні, хто чистий перед Україною. Yeah. Ну, і з тих, хто залишився в Бердянську працювати, ну, що Братінько вам можемо згадати, да, він також отримав підозру, я точно знаю на рахунок того, чи має вже він якийсь строк заочне ув'язнення. Я не в курсі, але. Там було е мотивація така, що він брав участь у пропагандистських заходах, вірніше спонсорував їх. Да, бо е публічних виступів я його також не пам'ятаю. Не було, не було так. Ну тут е ну по тому самому Братінькову, ти ж його знаєш. Там як якщо. До нього особисто там прийдуть і спитають вже там українські органи. Та він же ж скаже, що мене да, заламали, мене пакет на голову вдягнули, сказали підпиши, привези. Та й взагалі я якесь підпілля, очолював. Там ви ну, ж цього не знаєте. Да, він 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 придумає, що сказати. І от наскільки ці аргументи будуть взагалі там враховуватися, це ще питання. Але ж так насправді може сказати кожен. Кого підозрюють в колабораційній діяльності, що мене змусили мені погрожували, і насправді дуже складно зрозуміти, як довести, що людина це робила добровільно. Я прекрасно пам'ятаю оцю от ходу патріотичну, яка відбулася 16 лютого, 2022 року, за тиждень до того як Росія почала кидати бомби по Україні. І там і всі ці люди, яких ми перераховували зараз, і ще багато хто кого ми можемо згадати в негативному в плані, вони там всі були. Тому досвід у людей по перевзуванню він є в Бердянську, так точно. Я ж кажу, дуже багато людей з тих, хто зараз проводить якісь заходи пропагандистські, які працювали на так званих виборах, очолювали дільниці, які рахували голоси. Які зараз працюють у школах, також у лікарнях і так далі. Вони всі там були, бо стільки настільки багато людей. І, чесно, я бордянську не зустрічав. Тому я й казала, пам'ятаю, що ті, хто перевзувся, люди без чіткої позиції, без якихось цінностей, вони гірші ніж ті, хто завжди розуміло. радів Росії і завжди відверто її підтримував. Ну ці люди, хоча б себе не зраджують. Ми всі знали так про деяких, що вони люблять окупантів, коли вони ще не були окупантами, що вони лояльно налаштовані. А тут це максимально неочікувано. Медики, що по медикам скажете? Ну за законодавством медики не вважаються колаборантами, і вони так давали клятву Гіппократу, Вони мають надавати медичну допомогу всім людям, хто цього потребує. Але ми бачимо, що ті, хто очолив медичні заклади, і раптово там якісь звичайні лікарі стали керівниками лікарень, то вони вважаються колаборантами, і вони ж виступають з агітацією, з пропагандою. І вже за це їх можна притягти до відповідальності. Ну, тобто, лікуй людей, не засирай мозги іншим, да і. До тебе питань не буде з боку держави. Мабуть, тому серед оцих очільників і почали з'являтися не бердянці, тому що не всі погоджувалося все ж таки. Я чула історію з Бердянська, десь, ну, мабуть, рік тому точно чула в якомусь медіа. Чоловік прийшов до терапевта свого дільничного і помітив у нього таку синю мочку вуха. А той у свій час почав ставити дивні питання про татуювання в нього, що вони означають, про те, чи працює він, чи працює дружина, а за що вони живуть, і так далі. І це здавалося дуже дивним. І, можливо, навіть серед звичайних медиків, лікарів є ті, кого змушують так винюхувати, вишукувати людей з антиросійською. Опозицією і здавати їх. Я не думаю, що прям змушують. Мені здається, що у них і так такі клієнти є в будь-якій сфері. Ну от ми ж писали також лист з окупації в одному з закладів комунальних, де да, з'явилася нова співробітниця. Вона почала там під час. Обіду чай, кава там п'ють, вже роззнайомилася, почала там, задавати питання, там, ну, або ну, просто вбрасує якусь тему там, для розмов, а як було там за України, а у кого де там родичі і так далі. От би Україна повернулася, ну, звичайно, знаходилися люди, які по доброті душевній ділилися там, своїми переживаннями, своїми історіями і так далі. І потім у дуже багатьох з цих людей, які так чинили, були проблеми. Ну, я не знаю там на рахунок того, що чи з точки зору законодавства до них були якісь питання. але я знаю точно, що неприємні розмови трапилися із представниками ФСБ. Ну, але оця синя мочка вуха, а, мабуть, що то від струма, бо саме такі сліди за залишаються, і значить, окупанти, принаймні на початку, таким чином вербували до себе. Людей, ну я не буду заперечувати все можливо, бо і найбільш цінні, якби співробітники, ті, які мають якусь вагу у суспільстві, у до яких є довіра, звичайно, це найбільш цінні кадри. І тому ну я не виключаю, що звичайно до когось могли застосовувати сили чи тортури для того, щоб вони йшли на співпрацю. О, цікаво, і тепер о, ці люди вважаються колаборантами, якщо вони. Все ж таки співпрацювали, але після примусу хочеться, щоб в кожному конкретному випадку були справжні розслідування, справжні докази. Не хочеться просто такої повальної охоти на відьм. Як би нам не було прикро за наших колишніх друзів, приятелів. Вони отримають те, що вони заслужили. Знаєш, а мені здається, що. Так чи інакше, в більшій або меншій мірі, але оце, це полювання на відьом, воно буде, бо багато людей, які виїхали, вважають зрадниками ледь не всі, хто залишився в окупації. Ну, ми вже сьогодні відступ такий робили. Ну, тобто, я ж кажу, навіть ну, от з нашого досвіду, да, ми от троє тут сидимо, кожен розказав про свої історії, там, і ми не насобирали дуже багато людей, які там. Або доведені там юридично колаборанти, або навіть ну ми ж так називаємо всіх, хто зараз там схвально оцінює, да там те, що Росія окупувала Бердянськ і те, що вона продовжує широкомасштабне вторгнення в Україну. Ну ми, ми не назбирали, тому я проти того, коли там кажуть, що 30-50%. Ми розуміємо, що майже всі вже отримали паспорти. Російські є громадянами Росії, якби за їхніми законами, ми розуміємо, також що це вимушений вчинок з їхнього боку. Але ну от суто з ментальної точки зору, з психологічної, з моральної, я не думаю, що дуже багато людей, дуже багато бердянців це підтримують. А як щодо кондитерів, які... Ну, мабуть, нема ну не мають вважатися колаборантами, бо вони просто собі працюють як і ті магазини, але виконують на замовлення торти з вітаннями, так з Днем ВДВ або російським військовим з триколорами і так далі. Як це розцінювати? Мені здається, коли вони беруться за такі замовлення, вони не думають, що це буде хтось виставляти там в інтернет. Бо бо вони самі сто... це виставляють а, в інтернет самі? так на своїх сторінках, в соцмережах. Ну це пропаганда тоді. Яка різниця, вона там на папері чи вона на торті? Ну, для мене немає. Щодо того, що насипають на голови нашим людям, нашим дітям, то ми ж забули про журналістів. Отут ну, якраз росіяни напали на золоту жилу. Чоловік, 10 з Бердянська, я точно знаю, які раніше працювали в медійці. Зараз вони також працюють в медійці, але ну, вже на росіян і займаються створенням цих якраз фейків і так далі. Ну, це просто. Без варіантів однозначно колабораційна діяльність, бо туди йшли ті, хто хотів цим займатися. Я навіть тобі не питав це колабораційнізм чи ні? Я сам цьому впевнений. Ми забули за колег, а хотілося б ну за колег-лапках, а хотілося б дійсно їх згадати. Найбільшого успіху дійсно добився Павло Володимирович Володимировиччук. Це редактор газети «Город», який. Зараз виступає дуже часто і підписується як виконуючий обов'язки міського голови. Один з моїх вчителів, можна сказати, бо перше моє місце роботи це була якраз редакція, яку очолював Павло Іщук. З просто не одна людина пішла працювати. І для мене прізвище також і Дьоміна, і йому подібним ну, не стали як, якоюсь несподіванкою. Це якраз було закономірно. І Там хочеться, щоб. По всій програмі, от є максимум там 15 років 15 років, бо про що ми вже казали, ці люди зараз просто накачують такою ненавистю бордянців, зокрема, і українців в цілому, які залишилися на окупованих територіях. Знаєш, я сподіваюся, що ці люди, коли відчують, що деокупація близько, самі просто поїдуть до Росії і не будуть чекати. Самосуду або суду по закону, бо потім 15 років за податки їх ще годувати там, а потім вони вийдуть на волю і будуть жити серед нас. Я дуже сподіваюся, що всі, хто любить і підтримує Росію, поїде до Росії, але у них у всіх є шанс поїхати в Європу або ще кудись далі. Я буду платити ці податки. За які хай вони сидять там 15 років. Ці Вовченкова, це ну така бездарність, відверто кажучи. Я розумію мотивацію багатьох цих людей, бо навіть там на периферійному, да там на нашому містечковому рівні вони не могли якось там себе проявити. І, ну це абсолютно люди, які були дуже багато років, там на других, на третіх, десь ролях зрозуміло, що у них там були якісь амбіції, які професійно ніяк не підкріплювалися. І зараз вони знайшли наймерзенніший спосіб їх якось там реалізувати. Тому тут 15 років, не менше, якщо можна довічне податків на те, щоб їх тримати там і годувати, я думаю, вистачить щодо політиків. Політиків ми забули політики. Ти маєш да. на увазі депутати, очільники адміністрації. Депутати, так. Ну тут без варіантів, ну да. Тут справа в тому, що політики вони навіть не здивували. Ті, хто там перейшли, да, там Бойко. Калініченко. Глушко. Свята, свята, свята. Да. Ну, Вона не світиться, але вона ну, бачу, ну, да, що рекламується. І в неї такий бекграунд, і в неї такі погляди завжди були. Вона ж тоді приймала ще участь. У Сєведонецькому да, зібранні коли це, да, 20 так. років тому вони вже mm -hmm. думали, як там відділитися від України чи зробити там широку автономію. Да, тобто ті, ті хто залишились із там, політичної, скажімо, еліти, ну, жоден не здивував, все було зрозуміло вже дуже давно. Єдине питання, чому з ними не проводилась ніяка робота, щоб з них там ну, якось. Хоча яка робота може з ними проводитись, де? Да? У нас ж нема там чи це, в подвалах спускати. Яку роботу може було з ними? Та й у нас ж ну, демократія. тому ну, Закон да. не порушують, будь ласка. Да. Але ну не здивували. Не здивували. Це було все одразу зрозуміло. Просто деякі здивували швидкістю, як вони швидко ну, заявили. Ну для, мене для мене вони на другому місці. От чиновники, політики, правоохоронці. От після вчителів там я не хочу наїжджати знову ж таки на вчителів. Я ж кажу, ті, які повели себе дуже гідно, мої слова там вдячності, оплески, і, і все. Питання до тих, хто зрадив. Да. А от після цього от, має на повну катушку працювати е, законодавча машина. От якраз стосовно політиків, чиновників і правоохоронців, вони давали клятву на вірність державі, на вірність там Бердянську, в залежності від рангу. І тому вони мають бути покарані, причому найжорсткішим способом. От є якась там планка да, від, там, від 8 до 15, чи від 10 до 15, 15 у 7. Довгий сьогодні вийшов подкаст, треба Якось його підсумувати. Давай віктор. Бо ця тема вона найбільш така. Вона й називається там, що це найбільше розчарування війни. От якраз колаборанти. Що ми очікували від росіян там? Так, да, ми не всі думали. Ну там я думаю, меншість думала, що вони здатні прямо на таку кровожерливість і на повномасштабне вторгнення, але вони вже, ну як мінімум, з 14-го року, а взагалі-то це триває там набагато довше. Вони постійно там ображали нас на міжнародній арені. У них повністю їхня сітка ефірна на федеральних каналах була забита українським питанням, де вони постійно обливали там нас помиєм, брудами. Вони для нас не відкрилися. А от ті люди, наші друзі, наші там родичі, не просто так ми їх обирали там до свого кола спілкування, коли думали, що в них правильні якісь принципи, правильні погляди на життя. І тому розчарування воно найбільш болюче. Так, я погоджуюся, що набагато болісніше е, зрада своїх же, і оце ніж в спину власній батьківщині, аніж напад е, чужих людей. Тому він подкаст ну, нібито такий хаотичний, але в принципі, це до, до ранку ми можемо сидіти і на цю тему, я думаю, розмовляти. Але ми цього робити не будемо. Прощаємось з вами до наступних зустрічей. До побачення до зустрічі на БРД.